39-й рік, як почали поляки, польські самоліти кружляли, і ну, тоді ж і ті совєтські солдати, як вони опинилися в нашому закутку, в нашому садочку, так, кутку. І ми до них прийшли, а вони варили кашу на такий, такий котел великий, і кашу для солдат. І я питалася, мені основне було, чи правда, що вас при совєтській власті буде наука безплатна, бо в Польщі ми платили за науку. Початкова школа – ні, але як треба було вчитися в гімназії, то треба було платити. Посідали, значить, і давай розмотувати, обмотки такі були, скарпеток не було, такі керзові чоботи і ті обмотки. І я дивлюся на них, і так якось шкода їх.